22 травня у Славутицькому ліцеї відбулася презентація STEM-центру обладнання, яке було закуплено для проведення лабораторних досліджень на уроках фізики. І ми вам дуже вдячні за те, що ви винайшли можливість прониклися нашими запитами, нашими потребами, відреагували на наші прохання. І, в принципі, пан Макнін включилися в організацію цієї роботи і надали нам ось це прекрасне обладнання. Я назву суму 600 тисяч гривень. В рівних долях нам подарували ГУК і курси Марата. Тому я щиро дякую за підтримку і що ви зробили те, що ми сьогодні можемо використовувати. Під час презентації були присутні керівники групи управління проєктом НБК Оскар Макніл та виконавчий менеджер проєкту НБК «Новарка» Сиріл Форж'є. Ми раді вітати наших друзів, гостей в закладі. Славутицький ліцей є лідером освітньої системи Київщини. Ми входимо в рейтинг, український рейтинг 10 найкращих шкіл України. І приємно, що сьогодні ми розпочинаємо реалізацію проєкту «Учнівська наукова лабораторія «Ерудит». Цей проєкт дає змогу реалізовувати STEM освіту в нашому навчальному процесі. Слова вдячності всього педагогічного колективу Учнівської громади, Батьківської громади. До шанованих гостей долучився і міський голова Юрій Фомічев, який щойно повернувся з відкриття спортивного майданчику у школі номер 1. Сьогодні найщасливіший момент, тому що щойно ми відкрили з чемпіоном світу, з легендою світового масштабу Володимиром Кличко спортивний майданчик однієї шкіли. Це також подарунок від фонду Кличка для Славутича. І зараз я тут, і ми маємо нагоду презентувати все це обладнання, подарунок від наших партнерів, від наших друзів, від групи управління проєктом, компанії «Новарка». Я просто щасливий. Коли при зустрічі пан Оскар прийшов і каже, у нас є трохи коштів, і ми хочемо ці кошти від себе направити на розвиток освіти, на розвиток молодого покоління в Славутичі. І хотіли б з вами попрацювати в цьому напрямку і бути надійними партнерами і ще й в цьому. Я був просто в захваті. Сьогодні ми маємо можливість стати більш конкурентними в цьому житті, отримати освіту, яка дасть можливість нам досліджувати і створювати нові продукти, нові технології. Ну, я хочу ще раз щиро подякувати нашим партнерам за цей подарунок, за наш розвиток. І я думаю, це варто того, щоб ви поаплодували нашим друзям. Учитель фізики ліцею Тетяна Петрівна Полулях розповіла про велике значення цього сучасного обладнання для проведення уроків, що викликає неймовірне відчуття щастя як у вчителя, так і в учнів. Ми всі вдячні за цей подарунок. Я хочу сказати про себе, що я, мабуть, найщасливіший фізик Київської області. Це а діти, які сидять тут і навчаються в цьому ліцеї, це найщасливіші діти. Ще два місяці тому я і мої діти навіть не могли мріяти про цифрову лабораторію, як екскурсію до якої ми робили до міста Києва. І ось така цифрова лабораторія тепер є в нашому приміщенні. Ви не уявляєте, яке це для нас свято. Звичайно, нам ще необхідно придбати певні навики роботи з ним, але ми вже робимо перші кроки, причому я маю надію, що робимо їх з успіхом. І так, дане обладнання стосується практично 100% всіх розділів фізики, які вивчаються в школьному курсі програми. Присутні могли поспілкуватися з ліцеїстами, поставити навіть компрометуючі запитання щодо роботи обладнання. Під час бесіди ліцеїсти показали не тільки блискучі знання з фізики, а й продемонстрували чудові навички вільного спілкування англійською мовою. Потому Тетяна Петрівна разом зі своїми учнями продемонстрували кілька досліджень з різних розділів фізики, чим вразили вчергове присутніх гостей, які без перебільшень отримали велику насолоду від побаченого і того, що кошти, витрачені на це обладнання, принесуть велику користь для розвитку талановитої славутицької молоді. Учнівська наукова лабораторія, що створена на базі ліцею, також буде використовуватись для проведення уроків фізики з учнями інших шкіл міста. Вдячні ж діти висловили свої неймовірні емоції щодо цього, подякували за такий важливий подарунок, який допомагає візуалізувати фізичні процеси, які здійснити без сучасного обладнання неможливо. Наталія Петрівна Швець повідомила, що найближчим часом у місті планується відкриття як мінімум 2 лабораторій для спеціалізованого навчання учнів, подякувала інвесторам за суттєву допомогу та закликала до подальшої співпраці.